Від Матея свято Євангелія читання. Будьмо уважні, в тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав Його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї. Люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів підніжком ніг твоїх». Коли годже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти слова, і від того дня ніхто не важився більше його питати. Що ви думаєте про Христа? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Це питання є дуже важливе, і ми повинні час від часу ставити його до себе. Що я думаю про Христа? Хто є Христос для мене? Христос для нас є любов. Христос для нас є Син Божий. Христос для нас є найкращим другом. Христос для нас є найкращим небесним батьком. Христос є всім для нас. Але найперше – любов'ю. Тому що Він віддав своє життя за кожного з нас. Не тільки віддав своє життя, але переніс тяжкі муки. Пролив свою дорогоцінну кров для того, щоб кров'ю відкупити нас від первородного гріха, щоб знову відкрити двері до раю, до Царства Небесного. Господь дарує Царство Небесне нам. Господь дарує себе. Однак залежить від нас, чи ми відкриємо двері нашого серця. Як апостол Іван в Откровенні говорить: «Ось стою при дверях і стукаю, коли хто відчинить, увійду до нього і буду з ним вечеряти». Спільний стіл – це означає любов, це означає повага, це означає розмова, це означає, що я ділюся з тобою, все, що є моє, є і твоє. Господь каже, що ти є мій, і Господь любить нас. Пригадую своє дитинство, я колись щось не так зробив, бабця до мене брала палку, і якщо догнала, то била, якщо ні, то казала до мене: «Там Ісусик на іконі є, і він пальчиком махає, кивай, і він тебе буде карати». Однак Господь не є той, хто карає. Господь є той, хто любить. І ми мусимо вчитися самі цього і вчити наших дітей, онуків, правнуків, що Господь є любов. Пригадується сьогодні один фільм короткометражний, який називається «Міст», знятий, здається, він Франції був. Цей фільм про те, як батько мав одного сина. І батько працював на залізниці, він розводив міст. Коли їхав корабель, міст розводився, щоб корабель проїхав. Коли їхав поїзд, міст опускався, щоб міг проїхати поїзд по колії. Одного разу батько взяв свого сина на роботу. Вони йшли собі по вулиці, вони собі жартували. Коли вони прийшли на роботу, там була річка велика,
каже батько до сина, посиди тут, полови рибу, а я зараз повернуся. Я піду по своїх справах, маю там щось залагодити. І пішов на міст, в ту будку, де якраз опускається апаратура, щоб опустити міст, щоб підняти його. І тут син чує, що наближається поїзд. І міст є розведений. А це означає, що і міст розведений, поїзд їде, що можуть люди загинути, які їдуть у цьому поїзді. Син починає кричати, тату, тату, виглянь, поїзд їде, опусти міст. Але батько не чує, батько зайнятий своєю справою, не чує свого сина. І поїзд наближається, син більше ще починає кричати. Коли син бачить вже поїзда, він не витримує, він кидає все, вудку, і біжить на міст, йде до запасного речага, який треба потягнути, щоб опустити міст. Він хоче врятувати життя цих людей. Однак, коли його рука тягнеться до цього речага, він падає на шестерні. Батько якраз бачить, як син його падає. І він хоче вибігти і не може вибігти, бо він розуміє, що люди, які їдуть в поїзді, загинуть. І він розуміє, що коли опустить міст, син його також загине. І він кидається з однієї сторони в другу, з однієї в другу. Він кричить, плаче. Однак останнє рішення – це є опустити міст. І він розуміє, що коли опускає міст, він втрачає сина. В цьому поїзді їхали різні люди. І батько заради них пожертвував своїм сином. І коли він вибіг, міст опустився, він почав кричати, він почав рвати на собі волосся, він почав сильно плакати, тому що втратив свого сина. І поїзд собі їхав, в кожному вагоні зображено, що сиділа якась пара, які собі просто обіймалися, цілувалися. Їхала сім'я, яка між собою сварилася, їхали інші люди, які між собою спілкувалися, хтось читав газету, хтось читав книжку, іншому в вагоні були ще інші ситуації, тобто це представляло наше життя. Однак в тамбурі закрилася в туалеті дівчина, яка нагрівала якраз ложку з наркотиками, щоб вжити свою дозу. Її погляд був звернений у вікно, тримає вогонь, але дивиться вікно, і вона бачить цього батька. Бачить цього батька, і в неї всередині душі щось перевертається. І вона не вживає тої дози, яку мала вжити. І батько перед очима на все життя постає перед її взором. Перед тим також йдеться такі хвилинку було, що сестра приходить до цієї дівчини і просить, кинь це, не бери цього, адже ти тратиш своє життя, адже ти є для кращого життя. Жий, жий з нами, повернися в нашу сім'ю. Ця дівчина не схотіла. Вона сказала, я хочу жити своїм життям. І саме, коли цей поїзд переїхав, батько не міг перенести втрати. Він далі плакав, він далі тужив. І він далі ходив на цю роботу. І ця робота пригадувала йому про втрату його сина. І ось одного разу, це прийшло, напевно, десь півтора року, такий епізод, що сніг легенько падає, батько йде на роботу, і він бачить цю дівчину. Цю дівчину, яку також він перед тим бачив, бо давав їй цигарку. Бачить цю дівчину і бачить її з дитиною, і бачить її з чоловіком. Його серце зраділо, його серце наповнилося любов'ю, бо він зрозумів, що життя його сина не марне, що ця дівчина навернулася, що ця дівчина стала жити, і що та дівчина дала також нове життя для цього світу. Бог є любов. Бог сотворив кожного з нас. Бог дав нам життя. І ми також їдемо в цьому вагоні життя, кожен деколи займається своїми справами, і ми забуваємо про ту цінну жертву, жертву Ісуса Христа, який проляв за нас дорогоцінну свою кров. Що нам потрібно зробити? Потрібно просто виглянути через вікно нашого серця, через вікно нашої душі, сказати, Ісусе, дякую Тобі за Твою жертву. Прийди в моє життя, займи центральне місце в моєму житті. Будь господарем мого життя. Я Тобі довіряю всі мої проблеми, всі мої турботи. Допомагай мені.
Допомагай мені вставати з моїх провин, з моїх гріхів. Допомагай мені йти далі, щоб я міг нести життя. Давати це життя через Твою любов для інших. Як можна дати своє життя? Можна дати своє життя, коли ми когось підтримуємо на слові, коли хтось є в розпачі. Як ми можемо дати життя, коли хтось потребує нашої підтримки, і ми його підтримуємо? Тоді Бог сам промовляє через нас. Ми ділимося цим вічним життям з нашими ближніми. І це любов проростає в їхніх серцях. І на кінець німецький поет Гете, він коли йшов на прогулянку, він завжди в своїй кишені наповнював насінням квітів. І де був ґрунт, він це насіння розкидав. І за ним проростали квіти. Так само і ми сіймо. Сіймо насіння нашої любові. А Господь все зробить для того, щоб воно проросло. Амінь. Слава Ісусу Христу!